До Дня захисту дітей сьогодні у парку Миру відбулась дитяча спартакіада з рекреаційних видів спорту. Це такі види спорту, участь яких можуть брати діти без особливої підготовки і спортивних навичок. Так, сьогодні малеча пробувала свої сили у присіданнях, кеглях, киданні м'ячика, рибалці та дарці. Варто зазначити, що подібна спартакіада вперше проводиться в нашому місті, адже участь в ній брали діти як з інвалідністю, так і здорові, у кого батьки з інвалідністю. У нас вперше проводиться спартакіада з участю діток без інвалідності, у яких є батьки з інвалідністю. Це для того, щоб залучити дітей до активного способу життя. Кожна група буде судитися окремо. Тобто опорно-руховий апарат окремо, дітки без інвалідності окремо, слух, зір, всі окремо. 70 дітей з Кременчука, прилеглих міст та районів сьогодні доводили, що спорт – він для всіх і немає жодних обмежень для того, щоб весело і з користю проводити час. Така інклюзивна спартакіада в нашому місті проводиться вперше, і потреба в таких заходах є. Адже це чудовий спосіб для дітей з інвалідністю соціалізуватись у суспільстві. Звичайно, потрібно, тому що дітки в основному залишаються на одинці з батьками зі своїми проблемами, і такі заходи допомагають їм соціалізуватися і допомагають їм знайти друзів, з якими потім спілкуються, і коли зустрічаються, тут вже ті дітки, які з нашої організації, вони вже здалека сьогодні бачили друг друга, вже дружать, привіталися, довольні, вже групками, бачите, тут ходять. Сподіваємось, що подібна спартакіада не востаннє проходить у нашому місті, і ми ще не раз порадіємо за успіхи діток з особливими потребами. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.